Вітаю! З вами «Секретні матеріали». Я Євген Плінський. Ми починаємо. В Україні ноу-хау – наркотичний туризм. Але це не подорож кудись за кордон в пошуках екзотичних наркотиків. Це тут, поруч, в українських Карпатах. Саме туди зараз масово їдуть наркотуристи, щоб відшукати восени в горах особливі гриби, які вони висушують, а потім продають дітлахам. Смертельна новинка зараз дуже шириться серед молоді і більшістю вважається безпечною забавкою. Але все набагато страшніше, адже вживання таких грибів призводить до смертельних наслідків. Де їх продають? Чому мовчить поліція? Та що робити, щоб захистити свою дитину від таких страшних смаколиків? Наші журналісти повністю дослідили грибну тему в Україні. Та разом із справжнім грибним наркогідом ми розкриваємо ці таємниці для вас. На дворі лише світає, але наша знімальна група уже вирушає у глиб Карпат, до околиць гірського містечка Верховина. Саме там ми домовилися зустрітися з Юрієм Соломченком, місцевим мешканцем, який знає про гриби усе. Тебе щастя, здоров'я. Йдемо гриби. Давайте спочатку забіжимо чайку, поп'ємо з мухоморчиків, і потім по грибочку. Добре, по грибам. Мовляв, такий чай з мухоморів дуже бадьорить, а дорога буде не з простих, тож люб'язно пригощає ексклюзивним напоєм з дуже малою концентрацією. Добре, між іншим. Собі провідник дає волю з мухоморами. У той час, як Юрій пригощає карпатським чаєм, його друг обережно дістає з кишені мініатюрні сушені грибочки. Це так звані псилоциби. Галюциногенні гриби – загально прийнята назва видів грибів, плодові тіла, яких містять галюциногенні психоделічні речовини. Вживання таких грибів впливає на свідомість і викликає переживання, які називаються психоделічним досвідом або тріп. Ці гриби наші провідники теж знайшли у Карпатах. Ні, то місце. А ви скільки часу їх цей? Ну, коли ви перше попробували? Я їх не пробував. Це при вас перший раз попробував. Ніхто такі питання не зде. І запевняю, що місцеві галюциногени ніколи не вживають. А от наркотуризм, пов'язаний з ними, тут процвітає давно. Вони тут є. Я вам скажу, в Карпатах ростуть гриби. Якщо ви відкрите інтернет, побачите, скільки людей приїжджають сюди за цими грибочками. Та щоб краще зрозуміти, чому за цими грибами тут справжнє полювання, Андрій пропонує спробувати. А ти що, ніколи не пробував цих грибів? Та, де я мав попробувати? Ну як, де ти знімаєш цю, ви знімаєте цю передачу і ви не... Вам не цікаво попробувати? Та, трохи страшно. Але задля правдивого експерименту журналіст іде на діло. От візьми такий малесенький грибочок, спробуй його на смак. Смак грибів важко пояснити. Щодо дії, то певну легкість, ейфоричність журналіст відчув лише згодом, коли позашляховик вже рухався до місця збору. Проте жодних галюцинацій не було. Хлопці пояснили, такий ефект можливий, але треба було з'їсти псилоцибів значно більше. О, дивися, отут 4 грами. Отут. Ага. Тут 4 грами. Це торчки йде. Це для торчків. Але я вважаю, що вони корисні для будь-якої людини. Вони відволікають від проблем. Вони заставляють задуматись над собою, над своїм життям, над своїми діями. Ми їдемо до села Буковець. Саме його облюбували місцеві мольфари. Сергій, Степан. Самий кращий спеціаліст у регіоні по рідкісних грибах. Ну, може, не найкращий. Один з кращих. Йдемо більше години, але галюциногенів знайти не можемо. Зате по дорозі зустрічаємо усе грибне різноманіття Карпат. Від звичних білих до сортів, які бачимо вперше в житті. Біля кожного гриба наші гіди неодмінно зупиняються. Деякі з них їдять просто сирими. Такий дуже ніжний грибочок. З горіховим. З горіховим смаком. Бачите? Це парасоль. Ви, напевно, обожнюєте гриби. Щоб аж так обернутися, ні? Але їх не обов'язково відварювати. Карпатським іджичим, а ну, попробуй, дуже смачно. Пробуй, не бійся. Точно? Так. Не помру.
Підкріпившись якимось дивним грибом, за деякий час ми знайшли і перші галюциногени. Розпізнати їх неважко, адже від своїх родичів вони суттєво відрізняються зовнішнім виглядом. Один то гриб нічого, штук 10-15, можливо, і непогано подіє. Вона має не ламатися. Вона має намотатись на пальчик. Чоловіки зізнаються, якщо добре пошукати, то можна знайти цілу поляну галюциногенів. Не дивно, що в Карпати любителі гострих відчуттів їдуть цілими натовпами. Я підійшов, ну, хлопці були явно неадекватні, тому що хлопці явно дивилися на світ Божий затуманеними, дуже затуманеними очима. Можливо, вони щось ще до того, може після того, але явно не п'яні. Та якщо одні вирушають Карпати за яскравими відчуттями, то переважна більшість збирає гриби на продаж. Вже неодноразово до Сергія зверталися невідомі, аби він допоміг їм відшукати такі гриби або ж відправити їх поштою. Не знаю, як знаходили телефон, але дзвонили, питали, через Фейсбук питали, пропонували, запрошували і так далі. Ну, я не ведуся на такі діла, тому що це, навіть якщо говорити, кримінальна відповідальність за це, за розповсюдження і за збут. Реалізовують найдоступнішим способом – через мережу інтернет. От цінова пропозиція на різні галюциногенні речовини в інтернет-магазині. Машрум, що в перекладі з англійської «гриби», можна купити від 800 до 1200 гривень. За словами наших провідників, зараз якраз сезон на такі гриби. Понеділок сьогодні, да? Понеділок – день важкий. Свої тури вони часто знімають на камеру, а згодом без жодного страху викладають в інтернет. При Карпатті вони є, просто треба вміти їх збирати. Офіційно галюциногенні гриби в Україні у переліку наркотичних і психотропних речовин. Людину можуть притягти до відповідальності, якщо знайдуть лише один такий гриб. Та дивно, правоохоронцям про злочини промисел у Карпатах взагалі нічого не відомо. Я вам скажу чесно, я перший раз про це чую. Можливо, я не досвідчена, але я перший раз щось про таке чую. З дитинства нас вчать, що мухомор – це отруйний гриб. А от наш герой поставив це під сумнів і довів, що він не тільки не отруйний, а ще й лікувальний. Як настойку з мухоморів лікують тяжкі хвороби та навіть рак? Дивимося далі. Трилітрова банка більш ніж наполовину заповнена спиртом та мухоморами. Ви не повірите, але саме так по селах у Мільці лікують хворобу кісток, суглобів і навіть вбивчий рак. У нас практикують такі настоянки вживати при онкозахворюваннях, як так само настоянки на зміях, так само і настоянки на отруйних грибах, мухоморах. Слава Богу, є випадки позитивного лікування. Місцевий житель Василій Зеленчук каже, що попри лікувальні властивості, настоянку з мухомора слід приймати вкрай обережно. Надмірне вживання може бути і летальним, і людина може дійсно себе почувати якось, напевно, дивно. Але виявляється, що і все можна обернути людині на користь. Властивості грибів місцевий житель Сергій Козлан досліджує не один рік. Він розбирається в них як ніхто добре, тому коли інші відхрещуються від мухоморів, чоловік завжди збирає їх з собою. Для близьких і для рідних деколи роблю настоянки такі, не то що деколи, кожний рік. Та й тут знавці грибів радять не займатися самолікуванням. Якщо і лікуватися мухоморами, то лише під наглядом досвідчених знахарів. Насамперед треба знати, де і коли їх рвати, адже від цього залежить кількість отруйних речовин, що містяться в грибах. А ще необхідно дуже ретельно розраховувати дозу, інакше ліки миттєво стануть отрутою. Гриби – дуже підступна рослина. Ними можна насолоджуватися, можна отруїтися, а можна за них і сісти за грати. Обирайте перший варіант і не шукайте собі небезпечних пригод. З вами були секретні матеріали. Зустрінемось завтра о 19:20. Не пропустіть.